такі рідкі кадри. Всім привіт, я казала, такі рідкі кадри, коли ми втроєм. Не треба музику включати. Треба дивитися просто. Тому що Ютуб не любить такого діла. Коротше, всі по своїм ділам, я їду в село. Мене все достало. Я їду в село. Кстати, я вділася, а воно не холодно. Даже жарко. У мене все жовтеньке. І носочки жовтенькі, і даже кросовки Руслана нічим. Кеди, макасини. Що це таке? Макасини? Сліпони. Теж з жовтеньким все. Жовтеньке. Жовтеньке. Ось так. Ми йдемо з Русланою, щось произошло. І вона полетіла, як перелякана трошки. А з Любою, вроді, все нормально. Поки що. Іду, не знаю, скільки автобус, чи він в 12.25, чи він в 12.35. Ну, вже 20 минут. Якщо в 25, то я, мабуть, не успіваю вже. Бігти не хочу. Нема в мене настроєння бігти. От. Ну, буду чекати, якщо що. Хоча я сподіваюся в глибині душі, що я все вже вспію. Да. Я приїхала вже. Обожаю горки. Угу. Зривала сливку. Я кажу, я сонечко привезла в тубільці. Їхала, виїжджала, було хмарно. Приїхала сонячно. Добрий день. Вітерець. Буде гарно бур'ян рвати. Я вже з'їла сливи. Ось бачу ще. Зараз ще раз візьму. Сорву сливку. Сливку. За мною йдуть он два хлопчика, чи йшли, заховалися. І вони явно трошки больненькі. Або вони мене узнали і от щастя не знають, що їм робити. Або я не знаю, а я вже доходжу додому. Прийшла додому, все закрито, нікого вдома нема. Один Мурзик. Цей Томас, тісти. Томасечка, йди сюди. Моя така Халюся. А що я такий Томас? Чи закрила, чи не закрила. Коротше, взяла воду, перчатки і очки. І йду. Ой, яка калюжа там. Ну, ладно, бродить не буду, вона прохладна вже, мабуть. Та небо красиве. Зараз покажу вам. Дивіться, як гарно. А там отак. А тут калюшка. Зараз розкажу щось. Коротше, калюжа була не там. Калюжа була отут. Ось сюди я зараз йду. І прямо напроти мого двору. Значить, ми малими були. Пам'ятаю, тут кума ось, дивіться, ось в цій хаті жила. Зараз Ганна живе. Ну, подружка моя. І, в общем, ми ходили з нею купатися в ту калюжу. Я не знаю, скільки нам було, ну, года по три. Ну, я прям чітко пам'ятаю, як ми йдемо, покупалися в тих калюжах, труси позамазували, пішли додому, понадівали чисті труси і вернулися. І опять пішли купатися. Ну, таке мені пам'ятається. Ну, як діти, знаєте, як дітки. Тут уже підготовлена грядка, не наша, людська, для вибірання. Ой, це така канава, це кладка така кончена, блін, аварійна. Дивіться, яка вона тріснула вже, там на соплях держиться. Ану й мама.
Ох, бичує. Такий здоровецький. Соку ж ти сказала. Ти ж сказала взяти цього компоту. Самоліт летить, колеса підтерлися. А ви не ждали нас, а ми приперлися. Капець, привіт. Привіт. Ох. Ні, воно вітарідке. Ти бачиш, я тільки після обід вийшла. Диви вже скільки, 4, 12 рядків вже. Ти по 4 рядка береш? Ага. По 4 рядки, гарно. М'яко. Та зовсім гарно, прямо те саме, що лежать, ще лучше, так? Калина якась красива. Ой, ці тітка Аліна. Ладно, дай мені попить. Диви. Як сітро? Сітарочку. Я б його вже споводиш, а Туля прийшов. Так, почав мені тут казки розказати. Або цілий час. Добре, кажу тобі, як шампанське. Шампанське. Точно, що шампанське. Та тут речей нема. А з чого це воно? Бузина. А це з бузини так газує. Дивіться, які гази. Капець, шампанське. Бузина, сахар, лимонна кислота, вода. Тільки ним не нап'єся. Так, ну що? Надо щось, надо вже роботи, да? Хто ми сьогодні з тобою дерем? Зараз я оце тут ось дору. Я розвернуся, ти за мною. Де менше буде? Ще, ну піде подивись, де менше буде? Та менше, ага. Вообще нема. Пітер, він дуже гарно рветься. Я тобі чесно, подивися. Воно м'яко після дощу. Після дощу. Легесенько, ага, легесенько. Та понятно, я не забула ж, як його рвати. Ну, мені просто не дуже хочеться. Не так, якщо хочеш, візьми серпо. Де буде важко, там аж у кінці серп, там, де ми з тобою картоплі купили. Та ладно, потім. Прибратися треба трохи. Фух, після тих повітря. Ми ж працюємо, ми ж працюємо. Трошки віддихнемо. Водички напилися. Покурить ціле, тут така ось дерево. А потім підемо ще, порвемо трошки. Треба перекурювати. Нема тільки, щоб це кавунчик був, то кавунчик б з'їли. Та нормально і так перекурюється. Де жарко сьогодні, гарно. Та жарковато, якщо чесно. Воно просто парко. Холодку не жарко. Парко, воспаряння може, трошки сонця було. Піна, я на воно руки всі отакі покоцані. Я вже одвикла від сільської роботи. Раніше було як от як здрастя. Що робиш, та й робиш. Ну, поки в селі жила, поки... А, муха. Поки... А потім як частіше їздили та робила. Це як рідше, то таке воно... Таке важко в селі, таке в селі важке воно все. Як Люда каже наша. Але весело. В городі важко. Каже Люда. Ой, у селі, мабуть, важче. Та, ти знаєш, воно як просто по-другому. В селі зовсім другий ритм житті. Взагалі життя по-другому відбувається в селі. Воно наче як так просто в порядку віщей. Зато в селі веселіше. В селі їсти є, що? Ну да. Все своє, ось вийшов. Я йшла, дивлюсь, боже, в людей сливи гниють на деревах, блін. Та їжте їх ті сливи, можна нічого не варити, наївся слив та пішов. Але дивися, ніхто грушу не хоче із города ішла, їхати у село. Ішла, чого їдуть, кому треба, то їде. Грушу йшла, там у Хрещаного груші такі. Капець, падають, гниють. В городі люди голодні на ті груші, а в селі а не цінують. А їх же ж такі добрі груші. Добрі, там я дві штуки з'їла. Лімонка, вона лімонка, вона якась лімонка, мабуть. Кінчухаються ноги. Ай. Пішла серпа шукає. Фу, це таке добре, ну. Добре, кажу, це на нього хочеться води. Воно ж читай, як сітру. І це трапить хочеться. Та да. Ну що, поїхали далі. Оце дівчатки, оце ось дивіться. Вони трошки не подужали. Ну тут уже легке. Вже тут легко. Привет. А ты же сказал, что поеду в Питер. Я поеду в Питер. Сам
сльози оставили трохи вам. До свідання, уже все, хвата. На сьогодні хвата. І так, ону, багато. А ми більше сиділи, наче черволи. Можемо встати, бо їм можемо. Стоїм? Та ні, здрасте. Ні, не будем, я боюся. Та тут уже чепуха. Та тут нема вже що рвати, вже. Все. Там хоч Фейса моя... Ні, в мене вже спина була, ти в боні. Та й мама, ні, мені теж нельзя таку. Не можна було ходити, вже позаривати собі. О, як хорошо. Оце вже дівчата, ну і в боню, чесно. Ну і в боню. Це світа помідорі в мене. Лучше будь голодному, чим у себе чувати. Лучше голодати, чим що попало їсти. Лучше бути одночі в місяці. А серпо? Та нічого з ним не станеться, пішли завтра забереш. Я забере. Не забере! О Боже, серпа, нічого не станеться з тим серпом. Дивіться, горобчики ось які. Винням треба буде жити. Горобчики. А що, він один на хазяйстві? Завтра чого? Будемо йти завтра на город. О Боже, іди. А? Де? В капусті помидор. Капусті помидор. Де вона бачила? Капусточка, капустинка яка гарненька. Морквочка. Просто. Все своє, все красота. Ну на нього ж треба, дівчатки, оцей. Роботать. Хотіла сказати матюхом, ну не буду. О, які хороші. Ля які. А ну? В перчатках руки чисті. Ой, а сочний. Короткий чи не скорочений? Мабуть, низький. Ні, це низький, знаєш? Не знаю. Знаєш, низький? Добрий такий. Та нема там червоти. Я всього два штуки з'їла, чотири. Слухай, а які добрі. Такі добрі, на насіння бо там. Такі сочні-сочні. Я на насіння положила. М'якусінькі-м'якусінькі. Я таких на насіння положила. Mm. Ну, наче мені не скоруші, геш? Не висохні. А високі вони, а, наче мені не скоруші. Це або Танька. Або Монька. Або Яна. А воно мішу грязюку. А що, де що робиться, де? Вона і не цайкається. Диви, ось диви. Мене не відпадає. Хай, буду боса йти. Ноги які. Чому красиві. Капець. Ох, та йди боса. Ну що ж, їх треба нести. Страшно, як вона топтувала. Капець. Ще насаджено, хто з насіки. Привіт, коровка. Тебе скоро тільки на картинках будуть бачити. Да? Дивіться, яка. Одна на весь куток. Коровка, мабуть, одна на все село. Та ні, не там на село. Ну. Раніше в череду ходило. Що за весло? Щось в мене телефон уже барахлить, капець. Ну ладно. Будемо до останнього експлуатувати, потім... а потім не будемо експлуатувати. Потім буду знімати на що. Ні на що, як поламається цей. Ма новий куплю. Так, так що дивіться, поки знімаю. Раніше була корова в кожному дворі, а то й по дві. В череді було. Це не на все село череда, було три череди в селі, чи чотири. І було 106 в одній череді, пасли. Раз у місяць получалося, чи навіть раніше, раз на літо припадало пасти оце. А в нас чотири корови було, дві у баби і дві у матері. І це чотири дні з Людкою було пасем. Два дні бабі помагаємо пасти, потім два дні за себе пасем. І вже ті корови було, і ввижаються тобі, закриєш очі, і корови бігають перед очима. А зараз корова тільки на картинці. А на сьогодні це все. Дякую, що ви дивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Всім пока-пока!